Добрий день, шановні телеглядачі. Ми знову в студії. У нас нове ОСББ під назвою, так як адреса Струптинської, 13А. Присутній її керівник Журавель Юрій Вікторович. Доброго дня. Добрий день. Ми зараз з вами оглянемо сюжет по цьому об'єкту, ну а далі продовжимо нашу роботу. Повинні були бути 4-поверхові будинки, а вийшов різнобій. Так нині до 4-поверхового будинку за адресою Струтинської, 13А, почали добудовувати 11-поверхівку. Це при тому, що тамтешніх мешканців 4-поверхівки ніхто не спитав, незважаючи на те, що будинок був вже заселеним. Цей будинок збудувався в 2014 році, 2015-му здався. З 1 квітня у нас створений ОСББ 15-го року. На даний момент проживає 2/3 будинку, тобто вже заселених, квартири всі продані, тобто людей достатньо. Коли мешканці 4-поверхівки почали бити на сполох, з'ясувалося, що у забудовника вже місяць, як скасовано декларацію на будівництво. Зверталися ми в ДАБІ з законністю цього будинка. І на даний момент тільки 25 травня нам дали офіційну відповідь в тому, що цей будинок є що декларація про будівництво, скажімо так, скасована і що будівництво зараз незаконне. Це тільки до 25 травня дійшло така інформація. До того ми звертались в поліцію, до міського голови з цим розібратися. В принципі, ніякої чіткої відповіді по цьому питанню нам так і не дали. Псування зовнішнього вигляду місцини та архітектурного ансамблю, згідно до якого на цій території повинні бути лише малоповерхівки, це лише вершина айсбергу. Зараз люди через цю багатоповерхівку можуть просто вчадіти в своїх квартирах. Прибудувавши 11 поверхів до 4-поверхового будинку, вони створили тим самим зону вітрового підпору. Тобто, димоходи, а в нас, в принципі, газові котли працюють на природній тязі. Тобто, вони не можуть викидати перероблені гази після згорання, як то кажуть. І, в принципі, тим самим воно, виходить... Котел може затухнути і всі ці гази попасти в квартиру. Розумієте? Тобто люди, в принципі, зараз на даний момент живуть на свій страх і ризик, включають, коли користуються гарячою водою. І це ще не усі ризики для мешканців 4-поверхівки. Адже люди щодня ходять по подвір'ю, де працюють будівельні крани. Так, ми оглянули сюжет, і перше питання до вас. Я дивлюсь, що у вас такий маленький, хороший будиночок. Так навіть трохи на відшибі, можна сказати, тихий, затишний. З чого все починалось, і коли ви придбували квартири, що там мало бути? А далі ми вже прийдемо по плану. Мало бути забудований квадрат на 4 поверхи. Житлова забудова з 4 невеличких будинків. З невеличких будинків, такі як наш. Тобто, по квадратної форми, тобто, 4 будинки. Я так розумію, всередині спільна прибудинкова територія, там, розв'язочка, дитячі майданчики. Мало бути доволі таки цікаво. Але ми бачимо, що ми отримали на даний момент. Ну, а ви коли придбавали квартири, ви щось в бумагах це зазначались чи ні? Що це буде саме такий мікрорайон? Чи це були просто проспекти, щоб вам щось так би було? Крім проекту того, крім проекту той забудови, в принципі, воно було показано нам проект. От дивіться, ви купуєте в такому місці. Гарну квартиру, тобто, в принципі, якщо так розглянути, квадрат на 4 поверхи, доволі таки всередині з подвір'ям, то, в принципі, непогано, гарно виглядає і так далі. Який це був рік? Це був 2013, напевно. Тобто вже третій рік мешкаєте в цих будинках? Коли ми купували, просто там воно довго будувалось, на відміну від цього будинку. Тобто коли ми вносили гроші, там процедура така, він стояв довго, тобто не забудовувався, але згодом все-таки зрушилось з місця і почали будувати. Тобто я так розумію, що замовник будівництва шукав інвестора? Можливо і так, не знаю.
Добро, переходимо до тої ситуації, що у нас є. На даний момент ми бачимо, що біля вашого будиночка стоїть величезна гара-гара, і наскільки я розумію, що, мабуть, вона не узгоджена з вами. Не узгоджена, це 100%. Тобто, коли починалось будівництво, взагалі, якісь загальні збори, що-небудь, на той момент, коли почалось будівництво, ОСББ вже було? ОСББ створено 1 квітня 2015 року, тобто вже будівництво по ходу велося. Ну, повелося, бо я бачу, що по моїм документам декларація про початок будівництва 30 січня 2015 року. Угу. Ну, тобто, в будь-якому випадку до кожної людини ніхто не підходив, тобто, за згодою будувати 11 поверхів. І ОСББ тим паче не давало такої згоди. Тобто, це взагалі просто, ну, нас якби поставили перед фактом, от вам 11 поверхів, квадратний будинок з 11 поверхами. І, як то кажуть, 40... Які більш того зробили з порушеннями, ви його доплюсували до вашого. Так, так, так. Тобто навіть не узгодили, ну, навіть не, як, не зробили умов для людей, тобто умов проживання для людей нашого будинку. Тобто, ну, скажімо так, навпаки, можна сказати, що рівний газ прийшов, просто опломбував нам котли газові і живіть як хочете, називається, бо... Ну, бо я скажу, що так, по-моєму, я теж надійшов лист від Рівнегаза стосовно будівництва зазначеного об'єкта, виникнення ефекту зони вітрового підпору для житлового будинку. Тобто це, я так розумію, є порушенням і може виникнути загроза. Так, так. Звичайно, тобто люди, для життя людей. Люди не можуть просто користуватися. Тобто на даний момент ви з опломбованим газом живете? Ну, деякі квартири, виходить, так. Саме ті квартири, які попадають в зону вітрового підпору, вони рівний газ прийшов, їх опломбував і, ну, в принципі, як дав пояснення, хочете, ви користуєтесь на свій страх і ризик. Тобто, ну, хочеш гарячу воду, включив, але знаєш, що ти можеш отравитися чадним газом. Що вони це каже забудовник? Ну, обіцяє поміняти газові котли, тобто, в принципі, на... Тобто це питання технічно вирішується? Технічно, так, да, має вирішення, але, ну, якось воно стоїть на одному місці, тим паче, що про цю проблему вже, скажімо так, давним-давно всім відомо, і про це обговорювалося, але жодних, скажімо так, дій не зроблено. Тобто жодного котла не поміняно, і люди як жили, так і живуть далі. Я знаю, що ви були на сесії міської ради. Так, щось прийнято? Приходили. Ми просили депутатську комісію створити по вирішенню нашого питання. В принципі, в цю суботу у нас були загальні збори, ми вирішили висунути свої вимоги до забудовника і також, ну, залучити всіх, всі можливі інстанції, які можуть нам допомогти. Так, скажімо так, компетентні, які справді можуть допомогти, бо зверталися вже неодноразово в органи, і в поліцію, і до міського голови приходили. І, ну, на даний момент, крім, навіть деякі є офіційні бумаги, але, ну, з місця нічого не зрушилось. Ну, знову ж таки, я скажу по своєму досвіду, вертаємося до Ріверсайду. Якщо комісія прийме таке рішення, бо, як на мене, на той час, коли керувала її тоді Туровська, було кваліфікаційно підібраний склад комісії і було прийняті рішення, ті, що відповідають. Угу. Адже першочергово були до комісії залучені фахівці. Тобто був представник Держрабудінспекції, головний архітектор, начальник державного відносин, земельних відносин, проєктанти були залучені. І розумієте, вони тоді фахово розробили, ну, розібралися з цією даною ситуацією. Якщо на даний момент, ну, я нічого не хочу сказати про основну масу депутатів, все, але якщо це буде створена комісія, як я на останній був, де просто прийдуть депутати, аби поговорити, то я думаю, що тоді технічно ваше питання не зрушиться з місця. Не зрушиться. Ну, адже я скажу по-любому, я просто бачу, і Державна архітектурно-будівельна інспекція 14.06.2016 направила лист і начальнику поліції Князєву, керівнику прокуратури місцевого Самардаку про занесення по вашому будинку справи в єдиний реєстр досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження. Поясню чому. Адже враховуючи те, що ваш об'єкт з боку, який будується, він був ще занесений з жовтня місяця до єдиного реєстру через Київ на перевірку.
І я більш того скажу, що у вас об'єкт – це фантом. Ми не змогли розшукати замовника і все, адже за всіми юридичними адресами він взагалі знаходиться у вас в вагончику. За адресою Стуртинська, 13Б, де їй в травні 15-го року був, по-моєму, 15-го року присвоєний будівельна адреса. Розумієте? Це і взагалі відповідно... чорна пляма, можна сказати. Тобто розібратися, хто в них головний, до кого офіційно звернутися і як взагалі з ким перевести перемови, це дуже, скажу вам чесно. Ні, ну я вірю, але ви зрозумієте одне, до чого тут мова йде. Було звернення до міліції, але ж, на нашу думку, там вчиняється злочин. Угу. По-перше, там ведуться будівельні роботи, невідомо ким і як, адже я ще раз це підтверджую, можна на мене знову подати в суд, як на мене любить один з забудовників подавати, бо я багато кажу. Раз людина не приходить на перевірку, відповідно, значить, в нього там не все в порядку. Після того, як ДАБІ отримало листи від Обленерго від 16.05.2016, тобто 16 травня, від Рівнегаз від 21 квітня 2016 року, від Водоканалу від 5 травня. І в усіх цих листах було сказано, що на ваш об'єкт, ви вдумаєтесь, люди, на даний момент у нас збудована 11-поверхівка в місті Рівному, а з усіх монополістів не надавались технічні умови. Ні на підключення електрики, ні на підключення газу, ні на підключення води. В цей момент всі забудовники, будівельники так звані, ховаються від інспекції ДАБІ, щоб провести перевірку, розповідають, ми все рівно принципово не дамо вам її перевірку. Виникає питання, тут вже більше я навіть за вас балак, хто дасть відповідь, я вже мовчу перед тими людьми, які тут живуть, ви вже живете, ви вже як? Живаю. А хто ж, мабуть, вкладує там гроші? Так. Це доволі мало цікаво. Того, несе ті долари, ну, які, можливо, хтось вкрав, не будемо лізти, а хтось складав по долару. І він несе в неіснуючий об'єкт. Адже згідно рішення від 25.05.2016 року, номер 44 ГБН, декларацію про будівництво цього об'єкта скасовано. Ми звертаємося, щоб нам зупинили будівництво і знайшли, щоб ми могли провести перевірку, але, на жаль, на даний момент хтось лобіює, я так розумію. Я не хочу цього зробити. Так, всі звернення ігноруються. Тобто, ну, ні. Тобто ви так само зверталися? Звичайно, звичайно, до органів поліції ми вже писали, постійно визиваємо поліцію на об'єкт, щоб зафіксували, ну, продовження будівництва, показуємо копію вашого рішення, але, ну, тобто, розумієте, ніякого руху немає. В чому питання? Ну, питання вирішується одне. Зупиняється будівництво і замовник змушений йти на контакт. Тобто він змушений урахувати всі побажання людей, які вже там живуть, які раніше придбали. Mm-hmm. Він змушений врахувати всі побажання людей, які там придбавають квартиру так само. Так. Що має бути? Він змушений врахувати перше діло закон, по якому це прописано, основне, що для того, щоб там була така гаргара, там мусить бути хто? Головний архітектор проєкту. Його нема. Авторський нагляд? Його нема. Технічний нагляд, він вбігав, взагалі таку людину у нас в Рівненщині, ніхто не знає, хто там записаний. Коли звертаєшся до архітекторів, визиваєш, ну, запрошуєш їх, він каже, я не маю, да, до мене звертались з цією пропозицією, але я відмовився, але мене просто вписав. Ми маємо нонсенс. Я не знаю, чи ще десь в містах є, але у нас є, є. У нас перший був реверсайт, тепер дивлюсь, другим з'явився на Стротинської 13Б об'єкт під назвою 11-поверхівка для людей. Так. Доволі цікава назва від вас звучить. Добре, ваші подальші дії. Які думки? Взагалі, як мешканці до цього налаштовані? Чи маса, ну, я перепрошую, що називаю маса, чи більшість людей апатично налаштована? Ну, як буде, так і буде. Все рівно немає закону, все рівно нема кому дивитися. Це, звичайно, люди є люди, вони по-різному ставляться. Є дуже радикально там, вплоть до того, щоб перекривати дорогу, забивати все, що тільки можна. І, ну, не пускати нікого на будівництво. А деякі, звичайно, там, ну, тобто, якось на це добре, якщо ми доб'ємося, але, ну, ніхто не каже, що, ну, давайте будемо пробувати, всі хочуть, ну... Щоб хтось за них це зробив. Ну,
Такого також не буває, але ну, є і такі, ну, можна сказати. Але більшість ну, дуже агресивно, скажімо так. Тобто, ну як агресивно, настроєні домогтися своїх вимог. Тобто, ну, не хочуть складати руки, тобто, давайте будемо писати, давайте будемо до когось звертатися, давайте, ну, не може бути такого, щоб, ну, просту людину вже взагалі рахувати ні за що і... Тобто, взагалі не прислухатись навіть до тих умов, які нам пообіцяли, в яких ми мали жити, і, тобто, і так далі, і тому подібне. Які ми, в яких ми купляли ці квартири, і те, що ми зараз отримуємо, ну, це взагалі, якщо навіть так просто провести паралель, нехай там, навіть той дитячий майданчик, тобто, ну, навіть прибудинкова територія та земля, яку нам також ще не можуть передати на баланс, це вже просто... А земля під землю ще не видно? Ні, звичайно, навіть ще не було розподілу на тієї землі, тобто, просто звертаємося так само до забудовника, це можна сказати, в нікуди, і, ну... Тобто питання... А стоїть, земля належить забудовнику, який має від неї відмовитися, а все від... я маю вам надати. Да, нам передати. А забудовник не відмовляється? Не відмовляється, тобто ну, постійно а відтягується. Ну, треба замовити розподіл, ми цим займаємося, почекайте трохи. От так вже у нас півроку, більше, ніж півроку. Ну, а ви їм пропонували, що ви самі замовили? Ну, в принципі, розмова ведеться, тим паче, що там не ми одні, там же ж і 16-й поверхів, кажу, це здана, і церква хоче. А, це хоче. Свічки, що довго стоять. Так, да, так, да, так. Да. І церква там збоку також хочуть відокремитись. Ну, тобто там, я вам одразу скажу, по церкві є декларація на скасування, вони подалися. Ага. Я не знаю чому, але церква перестала будуватися. Ну, це ми і так, так, ми і так бачимо, що вона стоїть. Ну, не знаю, яка. Ну, просто ситуація така, що, ну, наскільки мені відомо, там мав бути розподіл взагалі на 7 різних частин, і воно все стоїть так само, всі чекають, як і ми, і так і остальні люди. Тобто є один власник великої земельної, да, ділянки, земельної ділянки, який набудував об'єкти, пообіцявши щось мешканцям, розповівши їм казочку, і в нас вміють малювати добре, гарні малюночки, так, що буде так, так, перспектива така, mm-hmm, перспектива така. А коли дійшло до справи, то, вибачте, я керую, бо земля то моя. Ну, так, да, у нас так і... Ви ще не казали, що забирайте свій будинок з моєї землі? Ну, це, я думаю, що це вже... Саме страшне, але, ну... Ну, бо таке хотілось... було в Хмельницькому, не в Хмельницькому, а на Франківську. Тернопіль. Людина збудувала будинок, продала квартиру, потім сказала, забирайте 9-поверхівку з моєї землі, або платіть мені оренду до кінця життя. Цікаво. Такого ще не було? Я перший раз чую, ну, ні, я сподіваюся, що вже до такого, ну, маразму не дійде, але, ну, і просто сам факт, що меж території прибудинкової, тобто, ще не визначено, даже, можна сказати, ми навіть не знаємо, хочеться озеленити, тобто, вже, як то кажуть, довести до пуття ту прибудинкову територію, там є дитячий майданчик, бесідки в нас в будинку, тобто, ну, якось його більш гарніше привести, але ми навіть не знаємо, де наша буде територія, де не наша. Тобто, ну, по проєкту нам були вказані межі. Тобто, ну, ось ваша буде територія, так, так, добре, добре. Ну, почекайте розподілу. Ми чекаємо розподіл, розподілу немає, будинок виростає. І зрозуміло, що в нашому будинку велик, ну, 48 квартир, а там лише в одному під'їзді 60 квартир. Тобто, зрозуміло, що, ну, на нашу територію, можна сказати, вже... Тобто, в середньому там десь під 200 квартир буде тільки в одній цій. Тільки друга черга, яка зупинена, да, і скасована. А у нас є там... декларація, якою ми зараз займаємося, собі... на третю чергу. Тобто, от, такого самого монстра вам хочуть, так, сандалити з іншої сторони. З іншої сторони. І потім з третьої сторони, і вас, так, якраз той... Сарайчик, вибачаю, за це буде між, да, ними стоять як. Та й там не то, що, як би то так сказати, там не то, що на дитячий майданчик чи просто на лавочку, там машину навіть, велосипеда не буде де поставити. Ну, тобто там буде тільки місце, для, де постояти можна людині, якщо всі вийдуть з будинку такого квадратного, 11-поверхового. Ну, так що ви можете виявити. Людей. Звичайно. Громадські організації піднімають ціну, але це неможливо, коли таке робиться. Ми це бачили, як люди відвоювали і на Дворецькій, і на тому самому Кіквідзе заставляли забудовника приймати їхнє рішення і по багатьом. Впливати до більш радикальних. Ну, від себе, що це потрібно було, Державна архітектурно-будівельна інспекція провела. Хоча нам це зайняло розшук, і сам процес почався в вересні місяці. Ви можете уявити, вересень, 9-й місяць, зараз ми маємо 7-й.
Майже рік для того, щоб згідно бумаг все довести до кінця. Бумаги на даний момент доведені до кінця, є всі підготовлені направлення, є всі подання. Але ми бачимо, що від 14 числа немає ніякої реакції. 23 числа інспекція ДАБІ знову направила. Що ж там з нашою листом? Чи прийняли інформацію? Чи внесли? Чи що? Чи у нас відкривають, тільки я дивлюся, по мірі необхідності і по проханню? Риторичне запитання таке. На яке немає відповіді. Напевно. Ну, я просто хотів би ще раз звернутися на даний момент, маючи камеру і те, що будуть бачити багато рівнян, особливо до тих, хто там придбав квартири. Об'єднуйтесь з головою СББ. Якщо потрібно, дзвоніть на раду голів, ми дамо номер телефону, взагалі він живе в попередньому. Адже ви попадаєте в заручники то тієї самої ситуації. У вас придбані на даний момент квартири в будинку, в якому скасовані всі дозвільні документи. Верніше, їх не було, але саме головне – скасована декларація на будівництво. Хто вам видасть право власності? Ось в чому питання. Тобто я розумію, що так само люди, які ви збирали, занесли гроші, очікують так само, їм і намалювали якусь ту перспективу. А з перспективи ви або зараз всі об'єднаєтесь і заставите забудовника далі вести порядну, я не проти будівництва, ще раз кажу, порядну забудову, враховуючи всі вимоги законодавства, або тоді, ну я не знаю навіть, що то буде. Будемо знову вирішувати, як у нас вміють, будуть рішати через суди, через реєстраторів, видавати і право власності, казати, що ми вирішили, але саме головне, не забувайте, що вони в будь-який момент, якщо хтось візьметься, скасовуються. І це є початок. Я хотів би подякувати за нашу розмову, ще раз наголосити всім рівнянам. Дуже уважно придивляйтесь до забудовників, бо є порядні, так само є непорядні. Так само створюйте, об'єднуйтесь в ОСББ і відстоюйте все разом громаду. Ще раз звертаюся до громади самого ОСББ Стротинська 13. Якщо ви своєму голові не допоможете, не вийдете на той самий, ну я не знаю, на перекриття, я не то що закликаю, але будь-до яких радикальних мір, не достукаєте до тих кабінетів, ну, може бути біда, адже правовірно каже, що Юрій Вікторович, що якщо не буде включить людина, захоче помитися чи що-небудь, і в цей момент в чаді ніхто не знайде крайню людину, а це буде біда в чиїй сім'ї. Телефони Ради голів завжди знизу, будь ласка, звертайтесь, ми завжди прийдемо на допомогу, що в наших силах, ми допоможемо, висвітлимо, ми завжди з вами, і до слідчих зустрічей.